Що чужі гроші з людьми роблять? Підприємця з Полтавщини викрали просто, коли той забирав покупки з багажника. Троє бандитів побили його, затягнули на заднє сидіння свого авто і вивезли з області. Бізнесмена тиждень тримали в полоні і вимагали, звісно, грошей, великих грошей. Зниклого та його викрадачів шукала поліція Полтави, Києва й Одеси. Тим часом самі злочинці планували страшну розправу над полоненим і вже підготували потрібний інвентар. Чи встигли копи запобігти ще більшій трагедії? Напружений бойовик. У святковий день до поліції Пирятина звернувся стривожений чоловік. Його 55-річний тесть мав заїхати в гості. Натомість з Борисом зник зв'язок. І родичі не можуть його знайти. Підприємця з Пирятина оголосили в розшук, вказавши, що зник і його автомобіль. Згодом у поліції з'ясували, 30 грудня Субару Бориса виїхав з міста на трасу і поїхав у напрямку столиці. Автомобіль знайшли через 200 кілометрів. Він був припаркований біля однієї з багатоповерхівок у місті Українка на Київщині. Власника в салоні не було, залишилися тільки його документи. З'ясувалося, що підприємця викрали троє незнайомців. Підійшли до чоловіка, коли він забирав покупки з авто. Скрутили, затягнули до салону і повезли аж на Київщину. Зупинивши авто на околиці міста Ірпінь, вони почали вимагати у чоловіка спочатку 400 тисяч доларів, а у подальшому збільшили суму до 1 мільйона доларів. Отримавши відмову, вони вивезли чоловіка у лісовий масив, де побили до втрати свідомості. У подальшому викраденого підприємця утримували в одному з будинків столиці. Бранця тримали більше тижня. Бандити неспішно і наполегливо добивалися свого. Чині вбили, мене там питали, вивезли в ліс, іздівалися надо мною. Зламали ребра, пробили голову пістолетом, стріляли мене. Кожен день приміняли ко мені фізичну розправу з цілею овладіння коштами і недвіжимості. У будь-якому випадку відпускати полоненого, схоже, ніхто не збирався. Уявіть лише цей жах. Викрадачі вже приготували човен, мотузку та 20-кілограмову гантель. Правоохоронці переконані, кавказці планували вбити підприємця, а тіло викинути в Дніпро. На щастя, київські та полтавські оперативники вчасно знайшли схованку та встигли запобігти страшному сценарію. Благодаря оперативним рішительним діям поліції Полтавської області мене освободили, хоча житті моє залишалося лічені хвилини. Чоловіка, якого незаконно утримували, в будинку було звільнено, а двох фігурантів, причетних до злочину, затримано. Ними виявилися іноземці 1995 та 1986 років народження. Третього бандита поліцейські знайшли наступного дня. Він встиг дещо змінити імідж, збрив бороду. Але це нехитре маскування йому не допомогло. В ході подальших оперативно-розшукових та слідчих дій нами встановлено та затримано і третього співучасника викрадення людини, який переховувався на Одещині. Ним виявився також іноземець 1981 року народження. Всіх трьох відправили до слідчого ізолятора. Вимагання – незаконне позбавлення волі, заволодіння чужим автомобілем, а також підготовка до умисного вбивства. Такий букет кримінальних статей коштує чимало. Максимальна ціна – довічне ув'язнення.